Тетяна Кучук – ментор суспільного розвитку та експедиції Української академії лідерства. Також менеджер проєкту «Слідами Святого Миколая». Мріє розвивати наше місто, зробити його брендом та таким чином зробити сильнішою Україну. Святослав Гоголь – студент Української академії лідерства, менеджер проєкту «Слідами Святого Миколая». Планує набратися практичних навичок менеджменту роботи з командою. Також активно поширює автентичні українські традиції на півдні. Тож, доброго ранку вам. Вітаю в нашій студії. Знаєте, перше питання хочу спитати, як добралися? Чи допоміг вам Святий Миколай добратися сьогодні до нашої студії? Що там з погодою? Та, погода добра. Відносно зими. Іде сніг, трошки прохолодно, але не дуже холодно. І нам Святий Миколай дійсно допоміг дістатися сьогодні до вас, тому що ми дісталися доволі швидко з Корабельного району. Слухайте, це дуже круто. Я думаю, на вашому прикладі можна сказати, що сьогодні ще можна дістатися до будь-якого місця в Миколаєві. Отже, майстерня Святого Миколая вже почала працювати, але спершу я все ж представлю, що до нас ви сьогодні завітали не просто так. Ви нам і покажете майстер-клас, який робите в своїй майстерні. Отже, що це за майстер-клас буде і що нам для цього необхідно? Дивіться, ми на майстерні вже третій рік поспіль виготовляємо подарунки для першокласників. І це такі саморобні ангелики з фетру. Вони будуть в кожному подаруночку. Подаруночок не буде складатися лише з ангеликів. І, власне, на майстерні ми виробляємо ангеликів і пакуємо їх в пакунки, потім гарно зав'язуємо і будемо розносити по школах. Сьогодні ми принесли всі необхідні матеріали. Це фетр, це шпагат, це клеєвий пістолет. Це гудзики і все. Ну, і такий бюджетний такий подарунок, що можуть зробити усі, так, і подарувати першокласникам. Отже, 2000 першокласників. Хто вони? Чому саме їм? І які ще, окрім ангелики, будуть подарунки, що роблять, можливо, миколаївці, як приєднуються до цього? Дивіться, подаруночок складається не тільки з ангелика, це така робота, яка зроблена своїми руками від серця. Є ще подарунки, які нам вдалося отримати завдяки нашим партнерам. Це фабрика Аміна, яка забезпечила нас печивом. В кожному подаруночку буде по 4 печива. Це є компанія PepsiCo, яка дала нам 2000 соків дитячих. Також наша студентка розробила чудову книжечку «Компас Святого Миколая». Це такий книжечка-компас, яка буде допомагати першочкам вже з такого віку вчитися робити добрі справи, розуміти, що таке добро. Також в компасі буде розказано, що таке є Дід Мороз, і хто такий є Святий Миколай, і в чому в них є різниця та, між Святим Миколаєм і Дідом Морозом. І цю книжечку повністю, 2000 примірничків, друкуємо завдяки фабриці «Ренесанс», це меблова фабрика, і її директору Валентину Бельському. І також наш вже постійний наш партнер, третій рік поспіль, це Микола Капацина, який створив, ініціював створення громадського простору «Восьмий причал». Він нас підтримує і фінансово, і так само він нам ще дає резиденцію, такий будиночок, який буде 15 грудня стояти в нас біля академії, і де в нас буде справжній Святий Миколай. Наскільки я знаю, що це навіть кульмінація вашого проєкту є, так, відкриття цього будиночку, і ви вже, ну, не перший день вже діє майстерня, і ви обіцяли, що кожного дня буде якісь нові сюрпризи, нові проєкти, от розкажіть, нові події, от що, як у вас відбувається, бо кожен день, я читала, кожен день у вас нове свято, от розкажіть, будь ласка, про це. Кожен день нове свято, це в сенсі того, що кожного дня в нас інакша тема майстерні, тобто майстерня тематична. У нас же була інклюзивна майстерня, сьогодні в нас англомовна майстерня, була майстерня для літніх людей. Ми плануємо ще провести майстерню в гавайському стилі. Приходьте, буде дуже цікаво насправді. Ми плануємо ще провести майстерню в поетичному стилі, в музичному стилі і в стилі хюге. Це специфічний данський стиль, тому приходьте до нас, слідкуйте за нашими соцмережами. Я думаю, буде цікаво, до якого дня діє майстерня? До якого буде Святий Миколай, можливо, приймати? Починає Миколай приймати з 15 грудня, а майстерня діє з 10 по 18 грудня. Тобто до 18 ще можна прийти, долучитися до цього, до майстер-класів і відчути все повітря свята, можна б сказати, і так. Ну, дуже круто. Давайте трошки почнемо робити, що як нам треба там, який процес?
Тобто спочатку нам треба вирізати сфетру. Ми попередньо зробили шаблончики, там у нас є шаблон. Ми принесли їх на тканину і тепер наше завдання вирізати тіло і крильце ангела. Рівненько, так, щоб не видно було. Рівненько, тому що насправді доводиться трошки десь там коригувати. Але ми дуже вдячні нашим волонтерам, у нас дуже багато волонтерів є. Так, до речі, розкажіть, як у вас це відбувається? От приходять до вас відвідувачі, от сідають робити, але не у всіх же ж виходить, не у всіх є якийсь талант майстра, то от як у вас це все відбувається? Розкажіть. Ну, у нас в першу чергу є студенти, які чергують на майстерні, які слідкують за процесом, і в будь-якому випадку, якщо є якісь питання, ми допомагаємо, ми показуємо, як правильно, ми спостерігаємо за процесом, тому великих проблем з цим немає, все окей. Тобто всі допоможуть, так, і у всіх відкриється якийсь талант. А, дивіться, як у вас взагалі виникають ідеї оце робити? Кожен день різна тема, і я так розумію, все одно ж воно кожного року змінюється. Звідки ви черпаєте натхнення? Один від одного. Від розуміння, навіщо ми це робимо, тому що ми знаємо, ми робимо це для того, щоб принести свято, принести добро, об'єднати людей. Тобто одна з цілей – це об'єднання громади, щоб люди приходили, знайомилися один з одним, щоб люди ділилися контактами, ділилися радістю. І пам'ять про це допомагає надихатися цим. Особливо, коли приходять люди, які просто проходили повз, побачили, прийшли і зарядилися, тому що в нас надзвичайно чарівна і дружня атмосфера в академії, і це на майстерні в частності, це дуже допомагає нам підтримувати той настрій, це натхнення, яке нам допомагає робити свято. Так, я бачу, Тетяна вже починає, вже тіло вирізала, так от основу. Святослава Крила – це найскладніше, так робити. Так, який наступний процес, що ж робити? Тепер нам треба приклеїти ніжки. Попередньо ми їх вирізали. Це ми робимо з таких от відрізочків, що ми намагаємося все дуже економити. І з таких відрізків у нас вирізаються ніжки. Так, і потім за допомогою такого клею, так? Так, за допомогою клею ми клеїмо ніжки. Клеїмо ніжки, клеїмо гусички. Клеїмо шнурочок, шпагат, для того, щоб можна було кудись його причепити або ж повішати. Тут декілька хвилин і ангелик готовий. От, а от вже декілька років майстерня працює, от як серед відвідувачів? Є такі, що вже кожного року приходять, вже традиційні, от розкажіть про них, як у них взагалі настрій. От. Чи вони допомагають теж у, можливо, придумуванні тем для того, щоб кожного дня у вас було цікаво? Теми це у нас є проєктна команда зі студентів. Свят менеджер проєкту від студентів. І є ще проєктна команда. Це люди, які відповідають за комунікації, за майстерню, за піар, люди, які відповідають за програму в школі, тому що окрім майстерні, ми ще ходимо в школи до дітей, до перших класів і розповідаємо їм про свято. От і ми нашою командою, там у нас періоди такого брейнштормінгу, коли ми думали. Коли ми придумували, як це може виглядати. Також нам інші студенти з академії, які там не є в проєктній команді, але які є дуже натхнені творці, так само приймали в цьому участь. Так народжуються ідеї в атмосфері творчості, в атмосфері дружності і в атмосфері спільної мети, спільної цілі. Зробити щось хороше. Так. Це дуже круто. Так, я дивлюся, що ангелик у нас чекає лише на свої крила, так? Ні, в нього є ще гудзики. Ага, ще гудзики. Це у нас. Ага, як гудзики буде. Так, це в нас такі йому прикраси, щоб йому було добре. Того року ми доволі такі прості процеси. Це можна от просто сьогодні навіть взяти, окупити і зі своїми дітьми і вдома навіть повторити, зробити. Купляти, але приходити до нас. А краще прийти до майстерні і ось такими от, дійсно людьми, ось, знаєте, з волонтерами і з студентами робити ось таку красу і просто насолоджуватися атмосферою, мені здається, просто спілкуванням, це дуже круто. Так. А сьогодні ми будемо говорити лише англійською мовою, то це ще можливість підтягнути англійську мову. А що робити, хто не знає, можливо, чи погано з англійською? У нас є студенти, у нас є механізм, у нас є 10 студентів, які чергові, які чудово володіють англійською, і вони будуть допомагати і робити ангеликів, і робити це, супроводжуючи це англійськими коментарями. Ми запросили сьогодні native спікерів, це волонтери з Піскорпу, тому я вважаю, що послухати таких людей
поділитися з ними досвідом, перейняти якийсь певний досвід. Це дуже крута можливість. Слухайте, ну це дуже круто. Так, я дивлюсь, наш ангелик вже майже готовий. Тут я чула від вас фразу, чим Святий Миколай відрізняється від Діда Мороза. От розкажіть нашим глядачам, і мені дуже цікаво. Ми сьогодні навіть розбиралися, як сказати дітям, що от, ну, на жаль, Діда Мороза інколи не існує. От чи варто подавати? От, але я думаю, Святий Миколай точно існує. От розкажіть. От як ви розумієте? В першу чергу, головна відмінність – це те, що Дід Мороз – це видумана істота, видуманий персонаж, а Святий Миколай був насправді. Це реальний персонаж, який історичний. Друге, Тень, помагай. Друге – це те, що Святий Миколай приносить подарунки лише чемним діткам. І якщо ти був не чемний, він теж приносить подарунок, але це різочки, які, ну, просто це вже свідчить про те, що з дитинства дитина вчиться брати відповідальність за свої слова, за свої дії. Тобто, якщо я буду гарно себе поводити, слухатися батьків, допомагати іншим, допомагати там тваринкам, поважати старших, тоді мені Миколай принесе подарунок. Якщо ні, ну тоді я не отримую подарунку. Це така мотивація робити. Тобто таке свято, що вчить дітей бути вихованими так цілий рік, допомагати і не бешкетувати. Дякую вам. Я дивлюсь, у нас такий класний ангелик вийшов. Все ж, я думаю, варто приходити. Давайте запросіть сьогодні на вашу подію, щоб наші глядачі от побачили, дізналися і прийшли теж робити ось таку красу. Приходьте до нас, Корабельний район, готель «Металург». Кожного дня з 5 по 9 годину ми чекаємо на вас. Все, що нам потрібно, це ваші посмішки, ваш теплий настрій, і ми чекаємо. А ще в цю суботу з 10 ранку по 4 вечора в нас буде працювати резиденція. У нас буде в академії Святий Миколай, його помічники, будуть ангели, буде чортик, дуже веселий і добрий насправді. І ми будемо робити такий миколаївський святковий квест. Тому приходьте зі своїми дітками. Для дорослих ми теж знайдемо роботу, нам треба робити ангеликів, а дітки будуть бавитися і отримувати гарні позитивні емоції. Тобто і у тих будуть класні емоції, тож долучайтеся. Я нагадую, сьогодні Тетяна Кучук та Святослав Гоголь, менеджери проєкту «Слідами Святого Миколая», були сьогодні у нас в гостях, тож приєднуйтесь до свята, до святкування, і нехай у всіх в душі живе якесь свято і чудо.